Вітаю вас, друзі! Сьогодні російські мерзоти знову здійснили масовану атаку проти нашої країни. Зокрема, били балістичними і не тільки ракетами по Києву та по Київській області. Під час цієї атаки російські мерзоти вбили щонайменше 15 людей і ще близько 30 постраждали. Під ударами були суто цивільні об'єкти. Балістикою росіяни знищили ключовий розподільчий комплекс «Розетка» у Броварах площею 100 тисяч квадратних метрів, запущений на початку 2017 року, який щодня обробляв понад 100 тисяч цивільних замовлень. Також під російськими ударами були склади компаній «Епіцентр», «Нова Пошта» та «Новус». На Київщині, неподалік від Броварів, на залізничній станції Квітнева, росіяни вбили 8 людей, які чекали на потяг. Отримався потяг, і люди не встигли на свій останній потяг. Наразі відомо про 8 загиблих. Те, що роблять росіяни проти нашої країни, проти наших людей, це злочини проти людяності. Але, напевно, навіть можна казати про злочин геноциду. Вони ж виправдовують свої злочинні атаки тим, що нібито у нас у кожному магазині, у кожному супермаркеті є зброя і виробництво. Украина распределяет эти производства в гражданские магазины, торговые центры, склады, больницы, школа, везде. Та насправді, і я, напевно, вже втретє покажу це відео, росіяни займаються терором заради терору. Вони це визнавали публічно. Удары на сегодняшний день, наши удары по Киеву, это скорее и в большей степени медийная составляющая, нежели военная. Прямо вот серьезных целей в Киеве в самом, если я не беру объекты критической гражданской инфраструктуры, как там Киевскую ГЭС, например, я думаю, что их там нет. Проти нашої країни воюють закінчені мерзоти, у яких не лишилося нічого людського, немає ніяких принципів та моралі. Вони розуміють виключно силу. І я прошу вас додати нашому війську більше сили. Якщо ви хочете допомогти нашій армії помститися російським виродкам, зробіть донат, закиньте на русоріз. Навіть якщо це маленька сума, малі донати – це велика сила. Реквізити в описі. Більше дронів, більше мертвих. Ну і не забувайте підписатися на мій канал, щоб не пропускати нові важливі випуски. Відповідаючи на російський терор, Сили безпеки та оборони України вкотре вдарили по одному із нафтопереробних заводів у місті Уфа. Там вообще все черно. Один. Ну и как бы один сюда. У Башкортостані у Уфі є одразу 3 НПЗ і насправді ще декілька об'єктів пов'язаних із нафтовою інфраструктурою, тому там є ще багато що бити, і дуже добре, що наші дрони постійно здійснюють атаки на об'єкти у цьому місті, яке має бути знищене. Разом із тим продовжилися атаки на російські логістичні хаби. Один із них вщент згорів внаслідок ударів українських безпілотників цієї ночі. В общем, друзья, горит Тула. Я уже сбился со счету, какой это склад горит. И какой склад сгорел дотла. Горит уже 16-й склад Валберис. Это Алексин Тул, один из самых крупных складов в центральном регионе. И осталось буквально 2 склада для полного краха Валберис. Сегодня горит 16-й склад. Это Тула. Воняет на всю округу. Під удари українських безпілотників потрапив один із найбільших розподільчих центрів компанії Wildberries у місті Алексін Тульської області. Його площа майже 200 тисяч квадратних метрів. Логістичний центр був відкритий у 2022 році і відігравав ключову роль у зберіганні і розподілі товарів, зокрема подвійного або військового призначення. Короче, вон, столб дыма, горит, полыхает. Жорстко. Как-то так. До речі, сама компанія не дозволяє мінімізувати збитки від подібних ударів і забороняє продавцям виводити свої товари зі складів Wildberries.
так щоб вони точно згоріли. Уважаемые, дорогие друзья, кто не знает, Валберс не дает до сих пор возможность выгружать свои товары из складов. Не дает просто, чтобы вы понимали, не дает. І, звісно, нам із вами дуже приємно, коли щось, будь-що насправді, палає на так званій Росії. І коли росіяни починають нити, плакати і розповідати, що вони взагалі-то проти війни, треба терміново мир, так сталося і цього разу. И скорее бы хотелось, чтобы это все закончилось обоюдно с обеих сторон. Это мое личное мнение. Сколько еще зла должно произойти, чтобы мы поняли, что война – это зло? Почти все сообщения в личке у меня заканчиваются одной фразой: «Скорее бы мир». І, звісно, російським окупантам дуже боляче від подібних ударів, вони несуть серйозні збитки, економічні, соціальна напруга зростає, і такі збитки у них будуть іще більші у майбутньому. Тяжело сейчас, действительно, нам очень тяжело, потому что если прорыва в антидроновых вопросах не произойдет, конечно, это скажется. У випадку із атаками на логістичні центри, а я нагадаю, що саме росіяни першими почали їх здійснювати, Україна діє дзеркально та симетрично. І це з одного боку правильно, і я підтримую спалення будь-яких логістичних центрів на так званій Росії, але і з іншого боку у нас значно менший запас міцності у цьому плані, аніж у нашого противника. Нам потрібно більше діяти асиметрично для того, щоб перемагати нашого ворога, бо давайте будемо чесними, давайте будемо говорити відверто, навіть попри численне ниття росіян про те, що їм боляче і вони хочуть припинення війни, Владимир Путін усе одно на це найближчими роками не піде. Просто привыкайте, что мы воюем. Вот наше поколение и следующее, вот они воюют. Закончится СВО, ну, начнется какая-нибудь, не знаю, СБО, специальная боевая операция. У цьому контексті також важливо сказати і про сьогоднішню нічну атаку. Росіяни застосували 24 балістичні ракети та іще 4 ракети «Циркон». На жаль, наша протиповітряна оборона не змогла збити жодної, тому що не було чим збивати. А ось отак раніше, не сьогодні, виглядав запуск 6 російських балістичних ракет із одного місця. Не дуже далеко, до речі, від кордону із Україною. Наразі від американського президента ми чули тільки обіцянки надати нам чи то ракети до Петріота, чи то ліцензії для виготовлення цих ракет, але це не точно і, скоріш за все, президент Сполучених Штатів Америки нам не допоможе. Не збирається він нам допомагати також і з комунікацією із Ілоном Маском, який міг би в теорії увімкнути Starlink для ударів по території так званої Російської Федерації. Але це все одно не панацея. Для того, щоб знищувати пускові установки російських комплексів «Іскандер», потрібна організаційна спроможність. І у нас вона загалом є, але потрібно там більше зробити деяких речей, не буду публічно зараз усе оголошувати. Я спілкувався на цю тему із підрозділами, які б'ють по пускових установках російських ракет «Іскандер». А ще потрібні засоби, і треба надавати засоби цим підрозділам. Вже зараз у України є більше можливостей для того, щоб боротися проти російської балістики. Просто не усі ці можливості ми використовуємо. Ну а на наших партнерів сподіватися особливо не варто. У той час, як вони нам не дають ані інструментів для того, щоб знищувати пускові, ані достатньої кількості ракет-перехоплювачів, союзник так званої Росії готовий робити дуже багато проти України. Сьогодні видання Reuters із посиланням на Головне управління розвідки повідомило, що КНДР розгортає на Росії свій ракетний підрозділ для атак на Україну. Ракетний підрозділ КНДР розпочав розгортання на заході Російської Федерації. Він може бути оснащений 120 балістичними ракетами і 6 пусковими установками для ударів по Україні. Північна Корея не соромиться і бере участь у війні проти України. За нас не воює ніхто із наших партнерів.
партнерів не готовий зараз долучитися до збройної боротьби проти так званої Російської Федерації, навіть тоді, коли у Європі літають північнокорейські балістичні ракети. А це означає, що ми маємо іще більше розраховувати самі на себе. Це означає, що ми маємо діяти спільно, ми маємо бути об'єднаними. Але натомість у нас в країні вже 20-ту добу, станом на учора, тривають протести, оскільки влада навіть не намагається почути громадян. І це створює іще більше передумов для роз'єднаності. Федоров, міністр оборони. Ми будемо виходити, допоки народа не буде почуто. І я думаю, ви бачите, що я дуже дипломатичний у своїх оцінках і у своїх висловлюваннях. Я, звісно, спеціально кажу дуже обережно, тому що ми перебуваємо у складній ситуації, у повномасштабній війні за наше виживання, і треба зважувати кожне своє слово, тому що ситуація така в країні. Нам треба бути об'єднаними заради перемоги. Але зараз я бачу, що мене атакують, в тому числі на замовлення деяких представників влади, українські анонімні помийки, як от телеграм-канал Труха, який зараз намагається посягати на мою особисту безпеку. Мене намагалися вбити на замовлення ФСБ рік і 3 місяці тому. І, звісно, це не вдалося росіянам, тому що мене врятувала охорона. Зараз Труха і інші помийки, які належать до цієї сітки, здійснюють масовану інформаційну атаку проти мене з метою вплинути на мою безпеку, точніше, послабити її. Я закликаю вас відписуватися від цих помийок, якщо, не дай Боже, ви на них підписані, і закликаю український бізнес не купувати рекламу у Трухи та подібних каналів. Дякую, до речі, компанії АТБ за те, що вони розірвали свої контракти із Трухою. Проте, оці інформаційні атаки, а також відсутність комунікації між владою та суспільством ні до чого хорошого не призведуть. Це потрібно виправляти. Суспільство і українська влада сьогодні повинні комунікувати, бо якщо ми програємо, то програємо усі, абсолютно. А ми, дорогі друзі, не маємо такого права. І щоб програвали саме росіяни, наші воїни завдяки вам за минулу добу отримали ще 138 нових FPV. Дякую за допомогу. Вітаю! Ми бійці 93-ї бригади «Холодний Яр», роти протитанкових ракетних комплексів з водоударних дронів. Дякуємо спільноті Стерненка за ці чудесні 90 комплексів дронів, які вже завтра поїдуть нищити ворога. Більше дронів, більше мертвих п***ів. Слава Україні! Героям слава! Від імені підрозділу безпілотних систем спеціального призначення висловлюємо щиру подяку спільноті Стерненка, а також його друзям і підписникам за чергову партію дронів на оптоволокні. Ваша небайдужість, підтримка та готовність допомагати є надзвичайно цінними для нашого підрозділу. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава! В Україні досі триває політична криза, спровокована невдалими кадровими рішеннями. Але я вірю, що ми з вами знайдемо вихід із цієї ситуації, тому що, як я вже казав, українці – це дуже мудра нація, і ми не маємо права сьогодні опускати руки та припиняти свою боротьбу. Дякую усім, хто не мовчить, дякую усім, хто вимагає, і дякую усім, хто допомагає силам безпеки та оборони України.